Доброго дня. Я Горейко Максим, учень 10 класу ліцею номер 2 Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Навчаюсь в гуртку основи науково-дослідницької діяльності. Також над дослідженням працював Трач Олександр, учень 10 класу ліцею номер 1 Ладижинської міської ради, який теж навчається в гуртку основи науково-дослідницької діяльності. Вашій увазі пропонується робота на тему «Енергоощадна технологія класифікації гуміномісткої мінеральної сировини». Дослідження, виконані в роботі, спрямовані на створення екологобезпечної матеріалу та енергоощадної технології виробництва і застосування добрив на основі гумусової сировини. За матеріалами агрохімічної паспортизації земель сільгосппризначення, яку здійснюють регіональні центри облдержрідючість, встановлено, що кожні 5 років ґрунти України втрачають в середньому 0,05% гумусу. Баланс гумусу в останні роки також гостродефіцитний та становить за розрахунками Центру держрідючість щорічно мінус 500-700 кг на гектар. Також негативний вплив на гумусний шар ґрунтів спричиняють військові дії, зокрема техногенна катастрофа внаслідок руйнації Каховської ГЕС. Мета роботи – підвищення ефективності процесу класифікації гуміномісткої сировини з наступним надмілким подрібненням для відтворення родючості ґрунтів шляхом розроблення конструкції резонансного класифікатора – та квазігіраційного подрібнювача і визначення раціональних параметрів обладнання. Для досягнення максимальних значень концентрації гумінових речовин в цільовому продукті до 150-200 грам на літр необхідно забезпечити певний клас часток подрібненого сировинного матеріалу різновиду бурового вугілля лігніту шляхом класифікації з наступним подрібненням до надмілкового класу крупності. Аналітичний огляд існуючого обладнання дозволив визначити основну загальну проблему. Це низька продуктивність та ефективність розділення і надзвичайна енергозатратність через значне підвищення потужності вібраторів, що працюють в режимі вимушених коливань в області частот далекі від резонансу. За результатами аналітичного огляду існуючих технологій розроблено функціональну схему та виготовлено комплекс обладнання на основі резонансного класифікатора з реактивними масами. Запропонована технологія класифікації забезпечує підвищення ефективності та продуктивності процесу фракціонування без збільшення енергоспоживання за рахунок ефекту резонансного посилення коливань з використанням реактивних мас, що в традиційних грохотах має зворотньо-пропорційну залежність. Принциповою відмінністю розробленого квазігіраційного подрібнювача від існуючих пристроїв є надання руху завантаження мелючим тілам і матеріалу складної спіральної траєкторії за рахунок комплексної дії двох динамічних чинників – основного дебалансного віброзбуджувача, який забезпечує вібрації центральної частини робочої камери, і локального електромагнітного турболізатора, який здійснює періодичний нахил та додаткові вібрації локальних участків робочого контейнера, що виключає утворення застійних зон і дозволяє значно інтенсифікувати процес. Порівняно з існуючим обладнанням, для подрібнення мінералів питомі енергозатрати знижуються в 1,8 раз. Максимальна ефективність фракціонування при застосуванні розробленого обладнання становить близько 98% при мінімальних питомих енерговитратах, що робить запропоновану технологію класифікації конкурентно здатною. Застосування отриманого гумінового добрива порівняно з комбінованим мінеральним забезпечує збільшення агроекономічної ефективності. Це відношення еквівалентної вартості природності урожаю до вартості внесення добрив в 2,7 раз. Отримано позитивний відгук фахівців, підготовлено документацію до патенту «Вібраційний класифікатор», де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Отримані результати є вагомим підґрунтям щодо перспектив домінування вітчизняного виробництва добрив на основі гуматів на українському ринку та в довгостроковій перспективі на позитивний експортний потенціал з урахуванням загальносвітової тенденції біологізації агровиробництва. Дякую за увагу. Зараз Трач Олександр демонструє роботу резонансного класифікатора з реактивними масами. Спостерігаємо комплекс виготовленого обладнання. Ось це квазігіраційний подрібнювач. Мікроконтролерний акселерометр. Пристрій регулювання параметрів.
та трьохкоординатний графік прискорень. Спостерігаємо через оглядове вікно контейнера інтенсивне переміщення ударних сфер внаслідок дій дебалансної електромагнітної вібраторії.